Марк Твен. Пригоди Тома Сойера Читає Вікторія Ткачук Для каналу Світ Казок. Розділ восьмий. Майбутній сміливий пірат. Том блукав провулками, звертаючи то праворуч, то ліворуч. Поки не зайшов далеко від тієї дороги, якою поверталися додому школярі. Два чи три рази він перейшов струмок у брід. Бо гадав, що у такий спосіб може обдурити можливу погоню. Через півгодини він був уже біля палацу Дуглас на вершині Кардівської гори. Скола ледве виднілася внизу, в долині. Він увійшов у густий ліс, пробрався без стежок у самісіньку хащу і сів відпочити на мох під гіллястим дубом. Тут у лісі було тихо й душно, у мертвій полуденній спеці замовкли навіть птахи. Природа лежала у вісні, що його іноді порушував тільки далекий стук дятла. І від цього стуку лісова тиша здавалася ще глибшою, а самотність ще нестерпнішою. Серце у Тома краяла туга, яка була у цілковитій гармонії з навколишньою природою. Довго сидів він, поставивши лікті на коліна і спершись під боріддям на руки, і думав Йому здавалося, що життя в найкращому разі марнота й смуток. І він заздрив Джиммі Роджесу, який недавно вмер. Як добре, гадав він лежати в труні, дрімати і мріяти без кінця, коли вітер шепоче в гіллі дерев, погойдує трави й квітки на могилі, а тебе ніщо не турбує, і нема про що горювати ніколи, ніколи. Ох, якби в нього були добрі оцінки в недільній школі, він сам був би ладен умерти і покінчити з огидним життям. А оце дівчисько, ну що він їй зробив? Нічого. Він бажав їй добра, а вона прогнала його як собаку, просто як собаку. Вона шкодуватиме колись. Мабуть, коли буде вже занадто пізно. Ох, коли б можна було вмерти тимчасово. Але гнучка душа юності не може бути стиснута протягом довгого часу. Помалу Том повернувся до міркувань земного життя. Що, коли він зараз піде світ за очі? І таємнича зникне для всіх. Що, коли він піде геть, далеко далеко, у незнані краї, за моря, і ніколи більше не повернеться. Що почуватиме тоді Бекі? Він згадав, як збирався стати клоуном у цирку, але тепер ця думка була йому огидна, бо клоунські жарти здавалися йому принизливими, коли його душа поривалась до туманних, гордовитих висот романтики. Ні, він піде в солдати і повернеться через багато років, вкритий ранами і славою. Або, ще краще, приєднається до індійців і буде полювати з ними на буйволів, блукати гірськими стежками війни серед високих гір і прерій далекого заходу, і коли-небудь повернеться додому великим індійським вождем, найжачившись перами, розмальований, жахливий, і вдареться прямо в недільну школу з войовничим кличем. Від якого холоне кров у жилах. Ото витріщать очі всі товариші, от будуть йому заздрити. Але ні, є на світі ще краще заняття він буде піратом. Ось воно що. Тепер він ясно бачив перед собою своє майбутнє, осяяне невимовною славою, ім'я його лунатиме на цілий світ, і люди тремтітимуть, слухаючи це ім'я. Як гордо краятиме він бурхливі моря на своїм довгім чорнім фрегаті демон бурі з чорним прапором на високій щоглі. І сягнувши вершин слави, він раптом з'явиться в старенькому рідному містечку і війде в церкву весь засмаглий, обвітрений, у чорнім оксамитовім камзолі і таких самих штанях, у високих ботфортах з червоною стрічкою через плече. За поясом пістолети, при поясі ніж, заіржавлений від пролитої крові, на голові м'який капелюх з парами, у руці розгорнутий чорний прапор, а на прапорі череп і кістки навхрест, і, замираючи від захоплення, почує шепіт: Це Том Соєр, пірат, чорний месник іспанських морів. Так, вирішено, шлях його обрано. Він завтра ж утече з дому і почне нове життя. Щоб бути готовим на ранок, треба вже тепер почати готуватись. Треба перевірити всі свої запаси. Том підійшов до гнилого пня, що був поблизу, і почав своїм ножиком копати землю біля нього. Незабаром по звуку він пізнав під корою порожнє місце. Він засунув туди руку, урочисто вимовляючи заклинання. Що тут було, з'явись, а що тут є, лишись. Потім він розгріб землю і побачив соснову дощечку. Він підняв дощечку, під нею відкрився маленький тайник, дно, із стінки якого було викладено такими самими дощечками. У ньому лежала одна кулька. Том був безмежно здивований, він збентежено чухав потилицю, говорячи Ну, це вже ні на що не схоже. Він розгнівано відкинув кульку і почав міркувати. Справа в тому, що його обдурило повір'я, яке він і його товариші вважали за незаперечну істину. Якщо закопаєш кульку, проказуючи над нею певні заклинання і протягом двох тижнів не чіпатимеш її, а потім відкриєш тайник з тими словами, що їх сказав Том, то замість однієї кульки знайдеш всі, що ти коли-небудь загубив, як би далеко одна від одної вони не лежали. Але дива не сталося, і Томова віра в чудодійні сили була підірвана. Він багато чув про вдалі спроби такого роду, але ніколи про невдалі. Він забув, що й сам пробував цей спосіб не один раз, але потім ніколи не міг знайти місця, де сховав кульку. Він довго міркував і нарешті надумав, що тут втрутилась якась відьма і зруйнувала чари, але він хотів остаточно переконатися в цьому і, розшукавши чистеньку піщану місцинку, в центрі якої була заглибана, притулив губи до самої ямки і покликав Бука, бука, ти прийди. Все, що хочу знати, скажи. Бука, бука, ти прийди, все, що хочу знати, скажи. Пісок заворушився, з ямки виліз маленький чорний жучок і відразу ж перелякано сховався. Він не хоче казати, отже тут побувала відьма. Я так і думав. Том добре знав, що з відьмами змагатися марна річ, і зажурився. Потім йому спало на думку, що непогано було б розшукати хоч ту кульку, яку він кинув, і він заходився повзати по траві, але нічого не знайшов. Він повернувся до свого тайника, став на те саме місце, з якого тільки що кинув кульку, витяг із кишені іншу і кинув її в тім таки напрямі, приказуючи Брате, піди знайди брата. Він помітив, де зупинилася кулька, і заходився шукати там, але не знайшов. Мабуть, друга кулька або не докотилася, або залетіла дуже далеко. Том спробував удруге, та й це не пощастило. І він спробував ще другий, третій раз. Нарешті він добився успіху, обидві кульки лежали на віддалі фута одна від одної. Цієї хвилини в зеленій хащі пролунав слабкий звук іграшкової бляшаної сурми. Том швиденько скинув себе куртку й штани, підперезався однією з підтяжок, розгріб купу хмизу за гнилим пнем, витяг звідти саморобний лук, стрілу, дерев'яний меч і бляшану сурму, миттю озброївся. І босий, в одній тільки сорочці, яка маяла в повітрі, помчав на зустріч ворогові. Під великим ясином він просурмив сигнал у відповідь, почав тупотіти ногами і неголосно скомандував удаваному загону. Стійте, хлопці, не виходьте, поки я не засурмлю. З'явився Джо Гарпер, так само легко одягнений і теж озброєний з голови до ніг. Том гукнув: Стій, хто входить у шарвоцький ліс без мого дозволу? Гай, Гізбор, не потребує нічого дозволу. Хто ти такий, що. що…» смієш говорити так зі мною, поспішно підказав йому Том, бо обидва вони говорили з книжки на пам'ять. Хто ти такий, що смієш говорити так зі мною? Хто я? Я Робін Гуд, як скоро в цьому переконається твій підлий труп. То ти цей знаменитий розбійник? Я радий посперечатися з тобою мечем, за володіння цим веселим лісом. Захищайся! Вони вихопили свої дерев'яні мечі, кинувши решту зброї на землю, стали в бойову позу, нога до ноги, і почався жорстокий поєдинок за всіма правилами мистецтва два удари вгору і два вниз. Нарешті Том сказав Битися, то битися жвавіше. І вони почали битися жвавіше, обидва захекались і спітніли. Падай, падай. гукнув Том. Чому ти не падаєш? Не буду я падати, сам ти падай, тобі ж дісталося гірше. Ну, то й що? Це нічого не значить. Я впасти не можу, адже ж у книжці не так. У книжці сказано і одним влучним ударом у спину він повалив на землю бідолашного гая гізбурна. Ти мусиш повернутися і дати мені вдарити тебе в спину. Проти такого авторитету не можна було сперечатись, і Джо обернувся, дістав удар і впав. А тепер, сказав Джо, піднімаючись, ти дай мені вбити тебе, так буде по-чесному. Ну, я ж не можу цього зробити, цього в книжці нема. Ні, це безчесно, це на мою думку підлість. Ну, гаразд, слухай, Джо, ти можеш бути монахом туком, або мірушниченком мачем і вдарити мене дручком. Або, хочеш, я буду шериф Нотінгемський, а ти Робін гуд на одну хвилинку, і ти об'єш мене. Це задовольнило Гарпера, і гра тривала. Потім Том знову зробився Робін Гудом і з вини з черниці, яка погано доглядала за його ранами, смертельно ослаб від втрати крові. Нарешті Джо, який удавав цілу юрбу розбійників, що сумно плакали, потягнув його геть, вклав лука в його ослаблі руки, і Том сказав Де впадеться стріла, там поховайте сердешного Робін Гуда під деревом у зеленій діброві. Потім він пустив стрілу, впав на спину і вмер би, але потрапив у кропиву і підскочив занадто жваво для покійника. Хлопці одяглися, поховали зброю і пішли геть, шкодуючи, що тепер немає розбійників і питаючи себе, чим може сучасна цивілізація поповнити таку втрату. Обидва запевняли, що вони скоріше згодилися б бути протягом року розбійниками в Шервотському лісі, ніж президентами Сполучених Штатів ціле життя. Розділ дев'ятий. ТРАГЕДІЯ на цвинтарі Цього вечора Том і сід, як і завжди о пів на десяту, пішли спати. Вони помолились на ніч, і сід незабаром заснув. Але Том не спав, нетерпляче чекаючи сигналу. Коли йому здалося, що вже незабаром світатиме, він почув, як годинник пробив десять. Це було жахливо. Він не міг навіть крутитися на ліжку і совати ногами, як того вимагали його збуджені нерви. Бо боявся розбудити сіда, тому він лежав смирно, напружено вдивлявся у темряву. Навкруги була моторошна тиша. Поволі з цієї тиші стали виділятися ледве помітні звуки, передусім цокання годинника, потім таємниче потріскування старих балок, слабкий скрип східців, очевидно, в будинку блукали духи. З кімнати тітки Полі долітало тихе, мирне хропіння. Потім почалося нестерпне сюрчання цвіркуна, а де саме цього не може визначити ніяка людська мудрість. Потім у стіні біля ліжка зловісне тік-тік шашелі. Том здригнувся це означало, що хтось помре. Потім, десь далеко в нічному повітрі, завила собака і ще далі у відповідь їй друга. Том переживав страшні хвилини. Нарешті він з задоволенням відчув. Що час зник і починається вічність, і мимоволі став дрімати. Годинник пробив одинадцять, він не почув. Раптом крізь сон він почув сумнення вчання кішки. У сусідів очинили вікно і цей шум розбудив його. Пролунав крик Геть, клята! І об стіну дровника з дзенькотом розбилась порожня пляшка. Том скочив миттю, одягся, виліз у вікно і порочкував по даху. Разів зо два він тихенько нявкнув, потім перескочив на дах дровника і звідти сплигнув на землю. Фін чекав його внизу зі своєю дохлою кішкою в руках. Хлопці рушили і незабаром зникли в темряві. Через півгодини вони вже пробиралися у високій траві цвинтаря. Кладовище було старовинне, на західний зразок. Розташоване воно було на пагорку милі за півтори від містечка. Старий дощаний паркан, що оточував його, місцями повалився всередину, місцями назовні, але ніде не стояв прямо. Усе кладовище поросло травою й бур'яном, старі могили осіли, пам'ятників не було. Над могилами бовваніли гнилі старі дошки, заокруглені вгорі, сточені червою і похилені до землі, шукаючи підпори і не знаходячи її. Вічна пам'ять такому то. Було колись написано на дошках, але на більшості з них написів уже не можна було прочитати, навіть коли було видно. Тихий вітер жалібно стогнав між деревами, і Том боявся, що це, мабуть, душі померлих скаржаться, що їх потурбували. Хлопці говорили мало і тільки пошепки, бо час і місце, навколишня урочистість і тиша гнітили їх. Вони знайшли свіжу могилу, яку шукали. І стали за кілька кроків від неї біля трьох великих ясенів. Чекали вони, як їм здалося, досить довго, десь кричала сова, і тільки ці звуки порушували мертву тишу. Тому відумки ставали дедалі похмурішими, він відчував потребу щось сказати. Отже, він прошепотів: Гекі, як ти думаєш? почав він пошепки. «Мертвяки не розсердяться, що ми тут. Гекельбер прошепотів у відповідь. «Хто зна, не знаю, а моторошно тут, правда? Отож. Запала довга мовчанка, протягом якої хлопці думали про те, як ставляться покійники до їхнього перебування тут. Потім Том сказав нишком Слухай, гекі, як ти думаєш, чи сліпий Вільямс чує, що ми говоримо? Звісно, річ чує, принаймні душа його чує. Том після паузи. Я навіть шкодую, що назвав його просто Вільямс. А не містер Вільямс. Але ж я не хотів його образити. Всі називали його просто сліпим. Треба бути дуже обережним, коли говориш про мертвяків, Томе. Це приголомшило Тома, і він знову замовк. Раптом він схопив товариша за руку. Тс! Що таке, Томе? Обидва тулилися один до одного, серця у них так і тьохкали. Тсс, ось знову. Невже не чуєш? Я... О, тепер і ти чуєш. Боже, Томе, вони йдуть. Ідуть вони. Що ми будемо робити? Не знаю. Ти думаєш, вони нас побачать? Ох, Томе, вони ж можуть бачити в темряві, як кішки, і чого тільки я поліз сюди. Ти не бійся, може, вони нас не чіпатимуть. Ми ж нічого поганого не робимо. Коли ми сидітимемо тихо, тихо, вони, може, нас і не помітять. Спробую, Томе, але я весь тримчу. слухай. Хлопці, ледве дихаючи, притулилися один до одного. Приглушені голоси долітали з іншого кінця цвинтаря. Дивись, глянь туди, прошепотів Том. Що це таке? Це диявольський огонь. Ой, Томе, як страшно. В темряві з'явились якісь невиразні постаті. Перед ними гойдався старовинний бляшаний ліхтар, розсипаючи по землі іскорки світла. Гекельбері тремтячи, прошепотів. Це, певно, чорти. Аж три, Томе, ми пропали. Ти вмієш молитися. Спробую, але ти не бійся, вони нас не зачеплять. Лягаючи спати я, почав Том вечірню молитву. «Цссс! Що таке, геку? Це люди, принаймні один із них. У нього голос мефа Поттера. Та ні, невже? Їй богу, правда. Лежи й не дихай. Він нас не помітить. Він п'яний, як і завжди, це я знаю. Гаразд, я буду тихо. Ось вони стали, чогось шукають, не можуть знайти. Ось знову йдуть сюди. А чи як біжать, знов ближче, знов далі. А тепер ідуть просто на нас. Слухай, Геко, я знаю голос другого. Це індієць Джо. Ну, звичайно, це клятий метис. Мабуть, краще, якби були то чорти. І Чого їм тут треба, хотів би я знати. Шепіт урвався, бо три чоловіки дійшли до могили і зупинилися неподалік від того місця, де сховалися хлопці. Ось тут, проказав третій і підняв ліхтар так, що світло впало на його обличчя. Це був молодий лікар Робінзон. Поттер та Інді Джо несли ноші з мотузкою і двома лопатами. Вони поклали ноші на землю і почали розкопувати могилу. Лікар поставив ліхтар в головах могили, а сам сів на землю, притулившись спиною до одного з ясенів. Він був так близько, що хлопці могли доторкнутися до нього. Швидше, швидше, тихо говорив він. Кожної хвилини може зійти місяць. Вони щось буркнули у відповідь і копали далі. Деякий час нічого не було чути, крім стуку лопат, які викидали землю і пісок, звук одноманітний і сумний. Нарешті одна лопата глухо вдарила об домовину, і за одну-дві хвилини копачі витягли домовину нагору. Тими самими лопатами вони скинули віко, витягли труп і зневажливо кинули його на землю. Місяць вийшов із захмар і освітив бліде обличчя мертвяка. Труп поклали на ноші, вкрили ковдрою і прив'язали мотузкою. Потер витяг великого складеного ножа, відрізав кінець мотузки, що таліпався, і проказав Ну, от, Костоправе, проклята робота готова. А тепер же ніч ще золотого, а то ми так його тут і кинемо. Добре сказано, крикнув Індій Джо. Слухайте, що це означає, сказав лікар. Ви правили гроші наперед, і я заплатив вам сповна. Заплатили, але в нас є ще інші рахунки, сказав Джо, підходячи до лікаря. Той підвівся на ноги. П'ять років тому я прийшов на кухню вашого батька, а ви вигнали мене у три вирви. Я просив чогось поїсти, а ви вигнали мене, як злодія. А коли я присягнувся відплатити вам за це, хоч би через сто років, ваш батько запроторив мене в тюрму, як волоцюгу. Ви думали, я це забув? Індійська кров тече в мені недарма. Тепер ви у мене в руках, і ми з вами поквитаємось. Так і знайте!» Він, загрожуючи, підніс кулак до самого обличчя лікаря. Той несподівано випростався і одним ударом звалив індійця на землю. Поттер від несподіванки впустив ножа і вигукнув Гей, ви, це що таке? Не чіпайте мого товариша. І він кинувся на лікаря. Обидва вони щепились, стали один одного гатити, топчучи траву і копаючи землю під борами. Індій Джо скочив на ноги, очі його палали ненавистю. Він підняв ножа, впущеного потером, і крадькома, як кішка, весь вигнувшись, почав бігати навколо, шукаючи нагоди, щоб завдати удару. Раптом лікар вирвався з рук потера, схопив важку дошку з могили Вільямса і так гепнув нею потера, що той повелився на землю. В цю саму хвилину мети, скориставшися з цього, встромив ножа по саму ручку в груди юнака. Лікар захитався і упав на потера, заливаючи його своєю кров'ю. Цієї хвилини на місяць насунули хмари і закрили це жахливе видовище. Перелякані хлопці притьмом кинулися тікати, не оглядаючись. Коли місяць знову вирнув за хмар, індій Джо в глибокій задумі стояв над двома тілами. Лікар промимрив щось невиразне, разів зо два зітхнув і завмер. Метис тихо сказав: Ми поквиталися. Ну, й чорт тебе забирай. І він пограбував убитого. Після цього, вклавши злощасного ножа в розкриту праву руку Потера, сів на посту домовину. Минуло три, чотири, п'ять хвилин. Потер заворушився і застогнав. Він стиснув у руці ножа, підніс його до лиця, здригнувся і випустив додолу. Потім підвівся і сів, відштовхнувши від себе труп лікаря, глянув на нього. Каламутним поглядом озирнувся навкруги і зустрів погляд Метиса. Боже мій, як це сталося, Джо? Кепська справа, сказав той, не ворухнувшись. Нащо ти це зробив? Я і не думав. Розказуй, тут балачками не допоможеш. Потер пополотнів і весь тремтів. Я думав, що вже витверизився, не слід мені було пити ввечері. У мене й досі гуде в голові, гірш, ніж коли ми йшли сюди. Я наче в тумані, нічого не пригадую. Скажи мені, Джо, по щирості, скажи, друже, невже це я його ухекав? Адже я його не хотів убивати. У мене й на думці не було душею і честю присягаюся. Скажи мені, Джо, як це вийшло? О, який жах. Він був такий молодий, талановитий. Ви щепилися, а він ударив тебе дошкою по голові. Ти впав, а потім підвівся, хитаючись, мов п'яний, взяв ножа та й штрикнув його в груди саме тієї хвилини, коли він знову вдарив тебе. Ну, а тут ви обидва попадали і весь час лежали, як мертві. Ой, я й сам не знав, що роблю. Щоб я крізь землю провалився, коли я брешу. Це все від горілки, та й розлютився, а я ж і ножем орудувати не вмію. Битися доводилось, це так, тільки без ножа. Це ж усі знають. Джо, голубе, будь другом, не видавай мене. Дай слово, що не викажеш, Джо. Я завжди тебе любив, завжди стояв за тебе. Ти сам знаєш, ти ж нікому не скажеш, нікому не скажеш, Джо. Нещасний упав на коліна перед убивцею і простягнув до нього руки, благаючи. Гаразд, мефе, Поттере. Ти завжди чесно і щиро поводився зі мною, і я відплачу тобі тим самим. Будь певний, слово моє вірне, тут і говорити більше нема про що. Джо, ти прямо ангел. Я благословлятиму тебе до останнього дня свого життя. І Потер заплакав. Ну, годі, тепер не час рюмсати. Іди он тією дорогою, а я піду цією. Та дивись, слідів за собою не лишай. Потер пішов, потім кинувся бігти. Метис стояв і дивився йому вслід, бурмочучи Якщо він справді здурів від удару і горілки, то не скоро згадає про ножа, а коли й згадає, то буде так далеко, що побоїться повернутися сюди, куряча душа. Минуло кілька хвилин і на вбитого, на загорнутою ковдру труп, на домовину без віка, на розриту могилу. Дивився тільки місяць з неба. Навкруги знов була тиша. Розділ десятий. Виття собаки віщує біду. Хлопці бігли до містечка щодуху. Вони оніміли від жаху, час у часу тривожно оглядались, ніби боялись погоні. Кожен пань на дорозі здавався їм людиною, страшним ворогом, і тоді у них перехоплювало подих. Коли вони пробігали повз дерев'яні будиночки, що стояли біля містечка, сторожові пси прокинулись і загавкали. Від цього гавку, то у хлопців ніби виросли крила. Тільки б нам добігти до старої чинбарні, прошепотів Том, захекавшись. Я вже, здається, більше не можу. Гекель нічого не відповів він засапався. Хлопчаки кинулись бігти до бажаної мети, не спускаючи очей старої чинбарні, куди їм хотілося потрапити. Напруживши останні сили, вони нарешті добігли до неї, вскочили пліч опліч у відчинені двері і попадали в рятівну тінь на долівку. Вони були щасливі, хоч страшенно стомилися. Помалу вони віддихалися. Том сказав тихо Еко, як ти думаєш, що з цього вийде? Якщо лікар Робінзон помре, думаю, вийде Шибениця». То що ти? Я напевне знаю. Том замислився і за хвилину запитав Хто ж розповість ми? Ти що, з глузду з'їхав? Уяви собі, що справа якось обернеться так, що індійця Джо не повісять. Тож він нас тоді неодмінно вб'є, не тепер, то пізніше. Це вже точно. Я й сам так думаю, геку. Коли вже виказувати, то нехай Меф Потер виказує, якщо він такий дурень, завжди п'яний. Том помовчав, він знову задумався. Потім прошепотів Еку, адже Мев Поттер Потер нічого не знає. Як же він може розказати про вбивство? Тобто як він не знає? Тому що він упав. Лікар ударив потера дошкою саме тоді, коли Джо замахнувся ножем, і ти думаєш, що він щось небудь бачив? Ти думаєш, він щонебудь знає? Ой справді, Томе. А крім того, хто знає, може, від цього удару Потер і дуба дав. Ні, Томе, це навряд. Адже він був під чаркою, я це відразу помітив. Та він завжди на підпитку. От коли мій батько нап'ється, то можна його гатити по голові чим завгодно, хоч церквою, нічого йому не станеться, слово честі. Він і сам це говорив не раз. Отак От і з Мефом Поттером. От коли б він був тверезий, то, може, від такого гостинця і гигнув би хто зна. Том знову поринув у свої думки. Геку, ти певний, що ти не проговоришся. Та хочеш чи не хочеш, Томе, а нам треба мовчати. Сам розумієш, цей диявол метис, коли ми тільки проговоримося, а його не повісять, подушить нас, як кошенят. Слухай, Томе, коли вже так, то присягнімось один одному, що триматимемо язик за зубами. Я готовий, геку, це найкраще. Ну, підніми руку і присягайся, що ми. Е, ні, так не годиться. Це добре у звичайних справах, у дрібничках. Особливо з дівчатами, бо вони зрештою все одно підведуть і розбазікають, коли зашиються. А в такій справі треба, щоб договір був писаний та ще й неодмінно кров'ю. Тому усією душею схвалив цю думку. Вона була і таємнича, і похмура, і жахлива, і дуже пасувала до всіх подій, до оточення і нічної доби. І він підняв з долівки чисту соснову дощечку, яка блищала у світлі місяця, витяг з кишені грудку червоної охри, сів так, щоб світло падало на дощечку, і насилуно шкрябив такі рядки, допомагаючи собі язиком. Гек, Фін і Том Соєр клянуться, що триматимуть язика за зубами щодо цієї справи, і хай вони впадуть мертві на місці. Якщо коли-небудь розкажуть, і хай загинуть. Гекельбері був захоплений умінням Тома писати і його високим стилем. Він витяг із кишені шпильку і вже хотів уколоти собі пальця, але Том зупинив його. Чекай, не роби цього. Шпилька мітна, на ній може бути мідянка». Мідянка? Що це таке? Отрута така. Спробуйно проковтнути, побачиш. Том розмотав нитку з одної своїх голок і кожен хлопець по черзі вколов собі пальця і видавив по краплі крові. Зробивши це кілька разів і вживаючи мізинця замість пера, Том умудрився написати внизу початкові літери свого імені, потім навчив гекелебері, як писати г і фи, і договір було підписано. Вони урочисто, з різними церемоніями і заклинаннями, закопали дощечку біля самого муру, Вважаючи, що ланцюги, які сковували тепер їхні язики, назавжди замкнено на ключ, а ключ закинуто далеко далеко. У дірку на другому кінці напівзруйнованого будинку пролізла якась постать, але хлопці її не помітили. Томе, прошепотів гекельбері, ти певний, що після цього ми вже не проговоримося ніколи? Звичайно, певний. Щоб не трапилось, тепер ми ні пари з уст. А інакше одразу ж впадемо мертвими на місці, якщо проговоримося. Хіба ти забув? То воно справді так. Ще якийсь час вони шушукалися. Раптом, поблизу за муром, за якихось десять кроків від них довго і моторошно завив собака. Злякані хлопці щільно притиснулися один до одного. Кому це він виє? задихаючись, прошепотів гекельбері. Тобі чи мені? Не знаю, глянь у щілину та мерщій». Ні, ти глянь, я не можу, не можу, геку. Будь ласка, Томе, ось знову. О, Боже, який я радий, прошепотів Том. Я пізнаю його голос. Це собака була Гарбісона. Оце добре. Кажу тобі, Томе, я мало не до смерті перелякався. Я був певний, що це собака волоцюга. Собака знову завив, у хлопців знову упало серце. Ой, це не він, прошепотів гекельбері. Глянь ще раз, Томе. Том, тремтячи страху, слухняно притулив око до щілини і ледве чутно сказав Ой, Еку, ця собака волоцюга. Глянь, Томе, глянь, мерщій, на кого він виє. Мабуть, на нас обох. Ми ж зовсім поруч один з одним. Ой, Томе, мабуть, ми загинули. Вже я знаю, куди потраплю, напевно, до пекла. Я був такий поганий. А я... Так мені й треба. Ось що, значить, байдики бити і робити все, що хлопцеві забороняють, робити. Я міг би бути добрим і хорошим, як сіт, коли б я старався. Та я, звичайно, не старався. Але коли я цього разу врятуюся з біди, я буду днювати й ночувати в недільній школі. Том почав тихенько схлипувати. Це ти поганий, і Гекальбері теж зарюмсав. Який же ти поганий? Ти, Том Соєр. Прямо таки ангел порівняно зі мною. Боже мій, якби мені хоч наполовину бути таким, як ти. Том проковтнув сльози і прошепотів. Та Гекі, дивись. Він стоїть до нас задом. Гек припав до щелини і дуже зрадів. Так, задом, їй богу, задом. А раніше як він стояв? Отак От і стояв, але я дурень не помітив. А то добре, то на кого ж це він виє? Собака перестав вити, том нашорошив вуха. «Тссс, Що це таке? прошепотів він. Нібито, нібито свиня рохкає. Ні, Тома, це хтось хропе. Хропе? А де ж хропе геку? Мабуть, на тім кінці так, здається, там. Тато тут колись ночував разом із свинями, але це не він. Він, бувало, як за хропето тримайся, з ніг звалить. До того ж, я думаю, йому вже не вернутися до нашого містечка. Жадоба перегод знову воскресла в душі хлопчиків. Гекі, а ти підеш туди, якщо я поведу тебе? Щось не дуже мені хочеться, Томе, а що коли там індії Джо? Том вагався, але спокуса була занадто сильна, і хлопці надумали піти подивитись, умовившись негайно повернути й дати драла, як тільки хропіння припиниться. На вшпиньках, один за одним, вони стали підкрадатися. Не дійшовши кількох кроків до того, хто хропів, Том наступив на якусь паличку. Вона зламалась і тріснула. Чоловік застогнав, повернувся на бік, і на лице його впав місячний промінь. Це був Меф Поттер. У хлопців серця завмерли, і самі вони стали як вкопані, коли чоловік заворушився. Але тепер їхній переляк минув. Вони тихцем гайнули крізь дірку в стіні і вже ладні були розійтися. В цей час знову пролунало зловісне протяжне виття. Вони обернулись і побачили чужого собаку, що стояв за два кроки від Потера, мордою до нього, піднявши морду догори. То це він на нього? в один голос вигукнули хлопці. Слухай, Томе. Кажуть, що якось біля будинку Джоні Міллера вив собака волоцюга саме опівночі, вже два тижні тому, і дрімлюга сіла на ганку в нього і співала того вечора, й досі ніхто у будинку не вмер. Так, знаю. Та що ж, коли навіть і не вмер, адже Гресі Міллер цієї ж суботи впала в комен і спеклася страшенно. Так, але, але вона не вмерла і не тільки не вмерла, а навпаки, їй краще. Гаразд. Почекай і побачиш, що буде. Пропаща вона людина, так само, як і Мев Потер. Так кажуть негри, а вони вже все знають про такі речі Геку. І хлопчики розійшлися в задумі. Коли тому ліс у вікно своєї спальні, ніч уже майже минула, він обережно роздягся і заснув, радіючи, що ніхто не знає про його пригоди. Він не помітив, що сіт, який тихенько хропів, насправді не спав уже майже годину. Коли Том прокинувся, Сіду встиг уже одягнутися і піти. З денного світла і з усього видно було, що вже пізненько. Том здивувався чому його не розбудили, чому не розтермусили його, як завжди. Думка ця сповнила його поганими передчуттями. За п'ять хвилин він одягся і зійшов униз, хоч почував себе дуже сонним і розбитим. Уся родина сиділа ще за столом, хоча сніданок уже закінчився. Ніхто нічого не сказав Томові. Не дорікав йому, але всі уникали його погляду. В кімнаті панувала така урочиста тиша, що винний полотнів від переляку. І він сів і намагався бути веселим, даремно, ніхто навіть не посміхнувся на його жарти, і він теж замовк, почуваючи, що серце його стиснула туга. Після сніданку тітка відвела його в бік, і Том майже повеселішав, сподіваючись, що його тільки відшмагають. Але сталося не так тітка почала плакати і скаржитись, як у нього вистачило духу, розбити її старе серце, і кінець кінцем сказала, що тепер він може робити все, що йому завгодно, погубити себе, вкрити ганьбою її сиве волосся, загнати її в могилу. Однаково виправити його ніяк не можна, вона вже не буде й намагатися. Це було гірше за тисячу різок, і серце у бідного Тома боліло тепер більше, ніж його тіло. Він теж плакав, благав пробачення, знов і знову обіцяв виправитися і, нарешті, був відпущений, але почував, що тічене пробачення неповне, і що колишнього довір'я до нього немає. Він вийшов з дому, почуваючи себе таким нещасним, що навіть не думав про помсту сідові. Отже, зовсім даремно сід поспішав утекти від нього через задню хвіртку. Похмурий і сумний, прийшов Том до школи. І разом з Джо Гарпером підставив спину під різки за те, що вчора не з'явився до школи. Кару він приймав з виглядом людини, душа якої пригнічена більшим горем і байдужа до таких дрібниць. Потім він повернувся на своє місце, поклав руки на парту і голову на руки і дивився в стіну кам'яним поглядом, в якому світилося страждання, що досягло останньої межі. Під ліктем він відчув якусь тверду річ. Він через деякий час змінив позу, зітхнув, взяв цю річ. Вона була загорнута в папір. Він розгорнув її. Глибоке, затяжне, важке зітхання вирвалося у нього з грудей, і серце його розбилося. То була його мідна кулька. Остання соломинка зламала спину верблюда. Далі буде. Ставте свої вподобайки. І до зустрічі на каналі Світ Казок.